Побачимо, як мешканці дому Івана Франка вшанували пам'ять Тараса Шевченка. І незабутний для всіх поколінь. Тарас – геній українського народу. Ця земля – то для нас найдорожча земля України. Дитяче життя Тараса – то безнастанне шукання, мандрівка, боротьба. Плачте серце, плачте очі, поки не заснули. Для нас це є ще раз можливість поділитися разом з усіма вами нашими талантами, які ми маємо в пансіоні Івана Франка. Ви знаєте, сьогодні, прослухавши цей концерт, я була дуже зворушена тим, адже до нас приходять мешканці, які вже потребують опіки більшої, і їм не завжди легко чи декламувати, чи співати, чи грати на музичних інструментах, але кожен з них має свій талант, і він хоче з вами поділитися. І ми дуже вдячні вам за те, що ви сьогодні завітали до нас на наш концерт. І ми ще раз дякуємо вам всім, наші дорогі мешканці, що незважаючи на те, що дехто з вас може і терпить біль, і можливо не найкраще себе почуває, але ви все ж таки знайшли в собі силу і виступили, і потішили нас сьогодні такими гарними виступами. Мої дрібні квіти панувала я.
війська широким світі панувало. Увійшов Марко в малу хату і став у порогу. Аж злякався, гадна шепче слава, слава Богу. Ходи сюди, не лякайся, вийде Катре з хати, якщо маю розпитати і дещо розказати. Чорнобривий, чорнобривий, та не з москалами, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами. Москаль любить, жартуючи кине, піде свою москівщину, а дівчина гине. Ми раді, що багато з наших працівників, вони за свій час приходили, репетиції робили, переживали, хвилювалися, як хто буде стояти, хто за ким, як це буде. Це означає, що ми всі маємо спільну ціль, і ми всі працюємо в одному напрямку. На панщині пшеницю жала, втомилася не спочивати. Пішла в снопи, пошкандибала Івана сина будувати. Нашим побратимам з іншого пансіону гостям, які сьогодні не погордили, знайшли час і так чисельно завітали до нас. Трохи далека, це далека дорога, але ми маємо майже цілу частину нашої залі, це є гості з Месисаги. Тож ми вам також дякуємо. Як гарно знову бути тут між вами і з вами. Так, нас сьогодні багато прибуло з Місісага, 13-ро, і від всіх мешканців вам велике вітання з пансіону Івана Франка у Місісагах.